Телеканал КРТ представляє. Всім привіт, я Руслан Коцаба, і прямо зараз підсумовуємо головні новини дня. Починаємо з сумної звістки: Вірменія та Азербайджан вранці відновили бойові дії. В нагірному Карабасі було вбито понад 550 військовослужбовців. Вірменії про це повідомляють він оборони Азербайджану. Там деться про те, що збройні сили Вірменії втратили 22 танки та іншу важку бронетехніку. 15 Одиниць зенітно-ракетних комплексів ОСА, 18 безпілотників, 8 артилерійських установок, а також 3 склади з боєприпасами. Вірмени тим часом показали відео підбитої техніки азербайджанської армії та тіла сімох загиблих азербайджанців. Звісно, ми розуміємо ситуацію, що на війні одні починають одна сторона, кожна сторона свої втрати применшує. Свої будь то перемоги прибільшує, але перемоги війні не може бути. Я ще раз кажу, як миролюбець, як пацифіст, не можна воєнним способом вирішити. Економічні проблеми нагадаю, невизнана нагірно Карабаська республіка, вона розташована на південному заході Азербайджану. Влада країни вважає її окупованою територією ще у 1994 році, після шести років кровопролитної війни, був підписаний так званий Бішкекський протокол, за яким Азербайджан і Верменія домовилися про припинення вогню. Добре, те що в цій ситуації Україна не зайняла поки що якийсь бік. І навіть голова Верховної Ради Дмитро Розумков закликав Вірменії та Азербайджан припинити бойові дії на гірному Карабасі і почати переговори з врегулювання ситуації. Скажу ще кілька слів від себе. Це дуже важливо, бо тому що ця ситуація абсолютно тотожна тому, що зараз відбувається на Донбасі і відбувається на Печерських пагорбах, коли та сама Верховна Рада е очолювана паном Розумковим, не Підтримала голосуванням і не визнала гено... геноцид вірменського народу в 1916 році. Нагадаю, це була різня за етнічною ознакою, де вирізали просто через те, що ти вірменин. І давайте теж. До іншої новини, якою ми всі зараз живемо, в Україні кількість заражених коронавірусом за добу зросла на 2671 людину, а загальне число випадків COVID-19 збільшилося до 201 305 чоловік. Найбільше нових пацієнтів зафіксували в Харківській області та в місті Києві. Про це свідчить статистика міністерства охорони здоров'я і нагадає, що з понеділка, 28 вересня, до червоної зони віднесено тільки Тернопіль та. Місто Бережани Тернопільської області. Нові додаткові обмеження, що вступили в дію сьогодні з обіночі, будуть стосуватися роботи закладів харчування, фітнес і спортцентрів, роботи громадського транспорту, посилення заходів безпеки у навчальних закладах. До речі, мене багато питалися зв'язку з тим, що я в минулій програмі озвучив, що моя дружина і двоє моїх дітей хворі на ковід. Воно мушу сказати, що все йде на поправку, температури немає. Всі, ну просто треба сидіти вдома, і то я сьогодні приніс під двері, поставив там сумку з тим, всім, що там треба, їда і тому подібне. Воно треба просто перебути. І нагадаю, це ні це не вирок. COVID-19 зараз, коли імунітет на підйомі в кожної людини, коли багато вітамінної продукції, фруктів, овочів, коли ще немає тих різних там шмарклів, соплів, які теж понижують імунітет. Воно ще не знати, чи може краще зараз перехворіти, чи чекати, як свиня ножа, як перехворіти потім в розгар епідемії. Це теж дуже важливий нюанс, що не треба боятися захворювання. Це не треба панікувати. Це не є тонни ліків, тисячі доларів на лікування чи заплакані сльози твоїх близьких, які вже з тобою прощаються. Це грип. гостре респіраторне захворювання. Тільки те, що не SARS, а ковід, який б'є на відміну від Сарзу, той б'є по дітях більше. Це б'є більше по старших людях, які природньо мають більше е різних там хронічних чи найсмертельних захворювань. Тим часом 62 працівники шахти Октябрьська та Шахти Родіна продовжують підземний протест. До гірників, які сидять на глибині, вже 26 діб. Приєдналися дві сигналістки. Вчора, в третю зміну, жінки відмовилися підійматися на поверхню. Про це повідомив Михайло Волинець, керівник проспілки, повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Працівники кривбаз заліз.ру.компром все ще залишаються під Землеї. В зв'язку з тим, що спроби досягти компромісу шляхом переговорів були відкинуті. Підприємство почало підготовку до тривалого простою та показало, що готово продовжити переговори з протестувальниками, виключно тоді, коли всі вони піднімляться на поверхню. Нагадаю, спочатку під землею протестували 393 шахтарі. За 14 діб їх там лишилися майже дві сотні, і зараз борються вони за виплату зарплат та їх збільшення трохи більше ніж півсотні гірників. Тепер про тих, хто через заробітну плату не страйкує. Про наших високодостойників. Перший заступник голови Верховної Ради Зорустан Стефанчук запропонував розглянути найближчим часом законопроект про проведення пленарних засідань у режимі відеоконференції. Ця новина саме його авторства. Та вже її намагались провести у парламенті у вигляді закону. Втім, так і не розглянули. -е, Стефанчук заявив, що це таке собі ноу-хау, що, будь ми могли б запровадити це першими в Європі. Уявіть собі, по всіх показниках ми останні в Європі, першими тільки там по смертності, по корупції, по злочинності вуличній. А тут треба виявляється бути першими. І він підкреслив Стефанчук, що мета цього законопроекту в критичній ситуації зберегти. Можливість діяльності законодавчого органу. Законопроект, оцей Стефанчука 32,15, встановлює основи і порядок проведення пленарних засідань Верховної Ради і парламентських комітетів у режимі відеоконференції на період здійснення заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню COVID-19. погодяться, це дуже зручно. Ти можеш відпочивати десь там на Мальдівах, на сейшелах. І при тому всьому вирішувати, чи так так, вершити долю народу одночасно. Пригадуйте, в той час, коли нас е, Національна рада з питань телебачення радіомовлення позбавляла ліцензії, е, вони теж тільки там були віконечка, навіть не було фотографій. І ти не знав, де та людина в кабінеті, в себе вдома, е, в спальні, в, в куми, на п'янці чи може на Мальдівах. І разом з тим, бачите, вони закрили наш телеканал. Тобто, якщо онлайн, треба дуже це обґрунтувати. Бо тому що ви уявіть собі, як ми будемо працювати, журналісти, не приходячи в студію. Ну і тому подібне, може розвивати мою точку зору. А тепер... До позитивних новин справжні герої дня це військовослужбовці Донецького прикордонного загону. В акваторії Азовського моря, патрулюючи на катері, вони помітили заборонені знаряддя лову. І оглядаючи сітки, прикордонники несподівано виявили в них живого дельфіна. Дивом тварина не померла, адже дельфіни не мають винирювати і ковтати повітря що 10 хвилин, кожне 10 хвилин, тобто довго під водою вони не виживуть. Прикордонники визволили цього е, дельфінчика, це був молодий дельфінчик, і повернули у воду. Хоч щось добре зробили. І на цьому все, мої друзі. Підписуйтесь на наш телеканал. Не забувайте ставити лайк. Побачимося вже завтра!